Добрий вечір. Спасибі за запитання. Я, чесно кажучи, до прогнозу Міністерства економіки відношусь так трошки по-філософськи, тому що вони кожного року роблять подібні прогнози, і дуже рідко коли такі прогнози виправдовуються. Я, наприклад, не бачу підстав, щоб там електроенергія зросла на 32%. Звідки це взято і чому саме на 32%, я, чесно кажучи, не розумію. Тому тут, мабуть, треба в них запитати, як цей прогноз вони робили. Але я не бачу підстав говорити, що все буде саме так, як сказано в цьому прогнозі. Просто тут цікаво, насправді, як це все співставляється, вибачте, коли в цьому році там на понад 30%, а в наступному і за роком перед наступним там йде фактично по 5-6%. Ну, вас не дивує логіка цього прогнозу? Дивіться, тут краще питання задати, і це було коректно, задати питання авторам цього прогнозу. Тому що, я ще раз кажу, я до нього відношусь, скажімо так, по-філософськи. Є така думка, хтось так думає, наприклад, Міністерство економіки, в них є функція прогнозування, вони постійно цим займаються. Але навіть не вони відповідають за тарифи, не вони відповідають за тарифоутворення, тому їхні прогнози досить часто не впадають. Ну, випадку, я думаю, що за все буде в реальності не буде такого зростання тарифів, як це спрогнозувало Міністерство економіки. Яке буде, якщо в реальності цього не буде, ну, за вашими прогнозами, за вашими розрахунками, тими даними, які мають ваш комітет? Дивіться, якщо ми говоримо про ринок газу, то я думаю, що ніякого не буде. Тому що ми час від часу від політиків чуємо, що ціна на місяць липень знову зросла на 10%, а на місяць червень ще на скільки відсотків. Але в нас практично 100% населення сьогодні працює і живе за річним контрактом на газ. Там ціна зафіксована на рік, відповідно, ніякого зростання більше не прогнозується. Прогнозується одна відома стабільна ціна до травня 2022 року. Вибачте, але тоді давайте одразу поточнимо, тому що сьогодні якраз з'явилася інформація про те, що НАК нібито може змінити ціну на газ, підвищити її в рамках цього річного пакету. Про це багато телеграм-каналів написали, і деякі засоби масової інформації припостили, власне, цю новину. Це відповідає дійсності чи ні? На сьогоднішній день постачальники газу, які працюють з кінцевими споживачами, запропонували кінцевим споживачам, домогосподарствам річні контракти. В цих річних контрактах є зафіксована ціна. Відповідно, я не бачу підстав, щоб оці річні контракти, які вже зафіксовані, щоб вони раптом змінювалися по дорозі. Окрім річних контрактів, існують ще місячні контракти. Але місячні контракти, вони формально є, і в них там ціна кожен місяць коливається, але практично 0% домогосподарств живе по місячних контрактах, а практично 100% домогосподарств живе по річному контракту. Тому ця ціна, яка зафіксована, вона зафіксована до травня 2022 року. Пане Андрію, чи є у вас розуміння, як будуть працювати теплокомуненерго з початком опалювального сезону, тому що ПСО скасували, і тепер теплокомуненерго мають сплатити ті борги, які вони накопичили, а загалом у нас 55 мільярдів по країні, мають наперед зробити проплату для того, щоб Нафтогаз їм продав газ на опалювальний сезон. Вже зараз ТЕЦ кажуть, що ну, це неможливо. Чи не буде у нас зірваний опалювальний сезон? Чи думаєте ви про нього зараз? Звичайно, що думаємо. Всім треба думати про опалювальний сезон вже влітку. Значить, перша частина вашого питання стосувалася боргів. Дійсно, є проблема з боргами, і вони виникали з різних, в тому числі, з об'єктивних причин, які не залежать від підприємств теплокомуненерго, або навіть не залежать від тих, хто встановлював тариф, тому що існувала там певна законодавча колізія і виникала так звана різниця в тарифах. Для цього ми вже в першому читанні проголосували законопроект 3508-д, який врегульовує це питання боргів. І теплокомуненерго, звичайно, вони не зможуть заплатити таку суму боргів, а там ще є штрафи і пені. І цим законопроектом ми врегульовуємо це питання боргів, і їм не потрібно буде платити такі величезні суми. Штрафи і пені також. Тому питання боргів, воно врегульовується законодавчо. Шляхом закону ми зараз опрацьовуємо правки другого читання, і в липні ми плануємо прийняти законопроект 3508-д в другому читанні і вирішити цю проблему. Що стосується цін на газ і тарифів на тепло. Теплокомуненерго також отримали можливість працювати по річному контракту з НАК «Нафтогазом», де ціна
суттєво нижча від ринкової ціни. Відповідно, я рекомендую всім теплокомуненерго, це реально вигідно, підписатися на річний контракт. І тоді, а яка там ціна, там, скажіть, ринкова ціна, яка зараз, ринкова ціна для теплокомуненерго, яка ринкова ціна? Ринкова ціна на сьогодні понад 12,5 тисяч гривень, а для теплокомуненерго річна ціна пропонується десь в районі 7,5 тисяч гривень. Тобто вона набагато нижча від ринкової, і це дозволить всім жити і працювати, і спокійно пройти цю зиму. В комплексі оцих два важливих кроки, які я сказав, перше – врегулювання боргів, а друге – річний контракт на газ від НАК «Нафтогазу», він дозволяє нам і вирішити багато проблем, і спокійно пройти цю зиму. Пане Олексій Кучеренко має питання до вас, я так розумію, чи ви згодні взагалі з тим, що дякую, каже пане Андрій? Дивіться, ви в ході питання зрозумієте, чи згоден я, чи ні. Перше. Пане голове комітету, я наполегливо раджу і вам особисто, і цьому нашому комітетові негайно провести засідання і розібратися в зловживанні НАК «Нафтогазом» до відношеннях до теплокомуненерго не тільки ціною, я трошки поправлю, дійсно 7,4, це річний контракт, але і умовами договору, яким передбачається фінансові гарантії, а вони коштують дуже великих грошей, вони їх не здатні дати, 50% передоплата, 50% оплата в цьому ж місяці. Це перше. Там це окрема розмова, не про ціну. А тепер друге. Я вам на останньому засіданні комітету задав просте питання, і одразу хочу сказати, я записав вашу відповідь письмово і на відео. Я задав просте питання. Пане голово, НАК «Нафтогаз» виставляє теплокомуненерго нову ціну – 7,4. Вона більше, ніж у них закладена в тарифі була за останні 2 роки. Чи призведе це до підвищення тарифу на тепло і на гарячу воду для населення чи ні? Ви мені сказали, і всьому комітету, і всій Україні, ні, не призведе. Чи продовжуєте ви стояти на цій хибній думці? Чи ви все ж таки розумієте, що підвищення тарифів на тепло неминуче і вже почалося по всій Україні? Дякую. Можу відповідати, так? Так, будь ласка. Спасибі за запитання. І хочу подякувати Олексію Юрійовичу за дуже конструктивну роботу, тому що і Олексій Юрійович, і «Батьківщина» голосували і за нового міністра енергетики, і за законопроект 3508D, який я сьогодні згадував. Тобто вони хоча б трошки критикують, але не бояться брати на себе відповідальність і голосувати за всі кадрові рішення в енергетиці, і взагалі за законопроекти в енергетиці. І це добре, бо ми маємо брати спільну відповідальність за вирішення проблем в українській енергетиці. Що стосується тарифів на тепло. Є декілька, які на це впливають. З них теплокомуненерго була закладена різна ціна на газ. В деяких теплокомуненерго ціна на газ була закладена біля 7,4 гривні, відповідно, там ніякого підвищення не буде. В тих компаніях, де ціна на газ була закладена нижче, там може бути якесь підвищення. Але тут треба дивитися вже, в більшості органи місцевого самоврядування встановлюють ті тарифи, і треба дивитися, які тарифи закладалися раніше, яка ціна газу раніше закладалася. Відповідно, від цього буде видно, що буде далі з цими тарифами. Ну, органи місцевого самоврядування тут мають додаткові повноваження, відповідно, вони приймають рішення. Деякі органи місцевого самоврядування допомагають з місцевих бюджетів. І тоді це зменшує навантаження, тарифне навантаження на кінцевих споживачів. Тому по Україні є дуже багато різних теплокомуненерго, і в них, по них ситуація може бути різна. Можуть бути такі, де органи місцевого самоврядування приймуть рішення підвищити тарифи, а будуть і такі, де підвищення не відбудеться.